оці поняття, ми не беремо їх до уваги. Получаються потім помилки, і людина приходить уже розчарована. От я, мені так само, знаєте, мені би хотілося, щоб усіх це получилося. Ну, разом з тим я розумію, що це є наука. І якщо є поняття таке, що це дуже просто, то я вам хочу сказати, що землеробство – це не так просто. Це просто, але коли ми ці процеси розуміємо. Але коли говорити так, що я прийшов, щось посадив і в мене зразу виросло, то це ні, це ілюзія, і від цих ілюзій треба позбавлятися. І я знаю, скільки годин, дивіться, в мене зошит, і я в цьому зошиті записую, коли я на город виїхала, скільки годин я там провела, скільки я чого посадила, які сорти я взяла, як воно в мене те чи інше зреагувало на ту чи іншу моє втручання. Да? І цей зошит, ви дивіться, я вже сьогодні, це от я 2 роки веду з 13-го року, подивіться, скільки я списала. Тобто це означає, що ми все рівно повинні розуміти, що це є наш час і заради чого ми це робимо, що ми хочемо отримати в результаті, яка мета. Моя дитина вчора старша приїхала, вона не дивиться на цибулю, розумієте, вона не дивиться на чесник, вона дивиться, що грядка з пряними травами, тому що вона нарвала м'яти, вона нарвала меліси, вона нарвала шавлію, вона подивилася, що лофан танісовий у мене цвіте, і вона каже, боже, мама, які це запахи, я хочу чай з цього, розумієте, тобто її цей аспект зацікавив. А хтось приїхав на мою грядку і подивився на суницю, а в мене суниця ремонтантна, наприклад, капрі, вона дає біля 20 вусів зараз. І люди кажуть, а в мене не дає взагалі ні одного вусика. Чому ваша дає, а моя не дає? А хтось побачить, що цибуля отака, велика цибуля, да, і кажуть, Оксана, ну підожди, а що ти робила, що в тебе така цибуля? Да? Або чесник ми витягуємо, або морку витягуємо, і це. Тобто хто яку мету переслідує, хто хоче сім'ю накормити, а хто отримати якусь, знаєте, екзотику у вигляді відчуттів, коли ви дивитеся на ці здорові рослини, коли ви вдихаєте ці аромати, коли ви зриваєте яблука чи якісь ягоди в тому саду чи на тих кущах, які ви посадили. І кожна людина, вона має своє завдання на ту чи іншу ділянку, своє побажання. Але я думаю, що якщо зараз вас запитати, хто хоче збирати хороший, повноцінний врожай, то я думаю, що не буде таких, що не хочуть. Тому що це дуже важливо. Коли ми знаємо, що ми самі виростили, це означає, що це ми отримали дійсно задоволення і ми отримали високоякісний продукт. Тому що коли ви йдете на ринок, ви сьогодні не знаєте. Ви сьогодні не знаєте, яка якість цієї продукції. Чому? Тому що серед наших членів клубу я їжу по ділянках, я дивлюся, що відбувається, я спілкуюся з багатьма людьми. І коли я приїжджаю, людина продає, наприклад, на ринку, то в неї тут росте для себе, а тут для всіх інших. Чому? Тому що вони не встигають так само обійти з такою любов'ю всю ділянку. І для тих, що вони продають, для них може бути... Вчора розмовляла з Василем Мораром, це теж член клубу Чернівецького, він вже давно член клубу. Він каже, біля мене живуть агрономи, от я з ними дуже часто спілкуюся. Так вони раундап для себе не беруть, вони все сапають, каже, вручну, але іншим людям продають. Розумієте? А я кажу, що це злочин, тому що коли ви знаєте, що таке раундап, а агрономи це дуже добре знають, то раундап це є гербіцид, в якому є діюча речовина гліфосат. І на сьогоднішній день ми в одній з газет, не в цій газеті, а в попередній, ми дали інформацію про те, що у французькому уряді професор Сераліні, поляки це перекладали цей матеріал, ми його перекладали з польської повністю і давали у нашу газету, щоб донести до людей одне, що якщо він настільки ефективно вбиває бур'яни, значить він настільки ефективно вбиває клітини людського організму, щоб ми це прозріли від цього, тому що те, що нам пропонують, нам просто присолюють так, що ми навіть не знаємо, що це таке насправді. І він діє в першу чергу на те, що на генетику. Тобто, виходить, що дітородні функції людини, вони пригнічуються. І те, що ви вже не побачите, то можуть відчути ваші діти і ваші внуки. І це саме гірше, тому що я кажу, коли ти даєш, наприклад, дозу якоїсь отрути, ти вже бачиш результат. А якщо ти даєш дрібними оцими порціями, ти не бачиш результату. І в принципі нема кого звинувачувати. Людина дивиться, вона слабне, в неї не таке здоров'я, в неї починають нерки боліти, чи печінка, чи ще щось. І вона не може зрозуміти, а в чому причина взагалі. А причина може бути дуже проста. Тому що виявляється, що якщо ви купляєте продукти в супермаркетах, ви ніколи не знаєте, чим обробляються ці препарати. Може це буде для когось, знаєте, ну, не дуже приємно чути, але я стараюся в супермаркетах найменше купляти сьогодні продуктів. Чому? Тому що виявляється, коли робили дослідження серед французів,
У 180 чоловік 44% з них мало залишки гліфосату в крові. Що це означає? Вони не мали відношення до раундапу, вони його не купували, вони не вирощували тих продуктів. Вони просто вживали ту продукцію, яка оброблялася раундапом. А чому обробляється раундапом? Тому що раундап – це гербіцид проти бур'янів. Коли ви висіваєте сою, або коли ви висіваєте кукурудзу, або ви ще колись щось висіваєте, то виходить, що бур'яни ростуть швидше, ніж ця культура. Соя дуже повільно росте, вона дуже повільно набирає свою масу. І коли це відбувається, це значить що? Це треба оці бур'яни або прополювати. А хто у нас зараз їх прополює? У нас їх ніхто не прополює. Ви прополюєте вдома, так? А на полях хто прополює? Що, ви знаєте зараз бригади, які прополюють? Мені здається, що це вже відійшло. Знаєте, про це забули. І тому беруть раундап. Раундапом обробляють. Раундап ніде не дівається. Він попадає і на ту культуру, яка потім дає врожай, і дає на той самий бур'ян. Тоді соя, вона прекрасно розвивається, тому що раундап уже не діє. Він вже вбив ці бур'яни. І виходить, що таким чином далі вона розвивається, розвивається. Але де цей раундап подівся? Він ніде не подівся. Він фактично, залишки його залишилися в тих рослинах, які вирощувалися. От вам і вся процедура. Коли говорять, що престиж – прекрасний препарат, я змучилась цього року, в нас немає. Я кажу, аби я продавала престиж, у нас би виручки були, мабуть, в рази більші. Тому що стільки людей приходило за престижем, скільки ми людей відправили, або скільки ми сказали, що люди добрі, почитайте. Ми підготували спеціальну статтю, почитайте, подивіться. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що дуже багато людей кивають на це, махають на це рукою. Чому? Тому що коли ви читаєте, наприклад, характеристики престиж, престиж – це препарат для картоплі від колорадського жука, від ведмедки, від ротяника, від грибокових захворювань. І коли читаєш такий комплекс таких хороших якостей, ну як його можна не купити, скажіть? Та я коли прочитала, думаю, слухайте, я би такий теж препарат купила. Ну це ж класно, от купив один препарат і все супер. Але виявляється, що престиж протягом року ніде не дівається з тої картоплі. І якщо продавець вам говорить, що він тільки в листочках, що його в клубнях нема, то це просто, ну, це нас дурять. Тому що не може бути, це так, як у кров щось попадає, значить кров циркулює по всьому організму. Вона є і тут, і тут, і тут, і тут, розумієте, ніде це не дівається. І от таким чином виходить, що на сьогоднішній день час такий, я розумію, що ці компанії працюють дуже ефективно. От ми працюємо неефективно, я рахую. Я рахую неефективно, тому що коли я їду і бачу, що стільки ще от землі такої, знаєте, що вона на сьогоднішній день і перекопується, і обробляється різними хімічними препаратами, я рахую, що ми неефективні. А от компанії ці ефективні. Тому що якщо люди приходять і весь час питають за престижем або за раундапом, значить вони працюють ефективно. І людина не вдумується, розумієте, вона бачить, у неї є проблема, вона цю проблему хоче вирішити, а далі їй не говорять. Про те, що якщо на тварину чи на птаха попадає, то вони втрачають, у них діарея починається, вони, наприклад, втрачають координацію рухів, розумієте як? У них починається, ну чому колорадський жук не їсть картоплю, яка обробляється престижем? У нього вага маленька, він коли її з'їсть, він зразу дохне, розумієте як? А ми ваги маємо побільше, ми як з'їмо, то в принципі перший раз нічого не побачимо. Це коли вже дози накопичуються до критичного, тоді у нас починаються інші всякі болячки. Ну, менше з тим.